Бачу, ти вдома грибів не збираєш. Скажи, куди не варто йти, які гриби не варто купувати? Ну, найперше, якщо говорити про гриби, варто замислитися про власну безпеку. Тому, якщо все ж таки ви любителі тихого полювання, то не варто збирати гриби обабіч доріг. Ну і знову ж таки, все ж ми наполягаємо і для того і створюємо нашу програму для того, щоб розказати, що безпечно краще купувати в магазині. Оскільки там дійсно перевіряють гриби, які надходять на прилавки, так? Ну і знову ж таки, ви нас уважно дивитеся, а отже, пам'ятайте мої поради, зокрема, так? В першу чергу, дивимося на зовнішній вигляд самих грибів, яких ми хочемо придбати, так? Це у нас і печериці, це промислові гриби, так? Печериці, гливи. Є у нас досить зараз модні ерінги, так? Є також безліч грибів, які у нас присутні на полицях магазинів, але зовнішній вигляд найважливіший. Ви, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб не було ніяких потемнінь. Згадуйте просто печериці, що вона красива, білесенька, гарнесенька, так? От просто уявіть, що вона такою і має бути з усіх сторін, як би ви її не крутили, так? Якщо упаковка, скажімо так, є у нас гриби на вагу, є упаковані, так? Якщо сама упаковка у нас не пошкоджена, звертайте увагу на те, щоб на ній не було конденсату. Оскільки конденсат може говорити про те, що ці гриби неправильно зберігаються, не при правильній температурі, так? І тоді уже, скажімо так, наші терміни реалізації цих грибів, вони зменшуються. Знову ж таки, терміни реалізації не більше 5 діб. Але це не означає зовсім, якщо ці терміни закінчилися, то ви не можете споживати гриби. Знову ж таки, увага на зовнішній вигляд. Ну і ще хочу сказати, конденсат може свідчити про те, що є у нас недобросовісні продавці, які хочуть нам збільшити вагу. Тобто, дивіться про те, щоб грибочок був біленький, красивенький, без бруду в упаковці, якщо ви берете в упакуванні або ж у ящичках, так? І щоб не було конденсату. Ну і знову ж таки, наступним критерієм вибору це буде аромат грибів, так? Аромат грибів має бути приємним і легесеньким, так? Якщо ви відчуваєте занадто такий яскравий, це може бути ознакою того, що або ці гриби, знову ж таки, в неправильних умовах зберігаються, тобто є там волога, і вони починають так пахнути. Так? А ще звертаємо увагу на аромати, щоб не були, знаєте, такі додаткові якісь специфічні, можливо, навіть хлористі запахи. Так? Що це може означати? Якщо в нас раптом гриби вже починають псуватися, їх найпростіше додати у хлор, так? Такий розчин, змочити, і наші гриби вже стають такого білесенького красивого кольору. А ще таким чином виробники можуть продовжувати терміни зберігання. Тому ніяких посторонніх запахів, ніяких хлорів. Так? Ну і знову ж таки, звертаємо увагу на розміри самих грибів. Так? Краще не брати занадто великі, тому що це може свідчити про те, що цей гриб уже переріс, і в ньому не буде ніяких от таких от корисних речовин, корисних елементів, на які всі сподіваємося. Юльчик, з приводу розмірів, знаєш, як я завжди кажу, що золото, от золота середина, це якраз, а те, що золоте, то те найкраще. Ну, це золота верха тільки.